Коли боєприпас проходить по каналу ствола, залишається що на медній цьому пояску зуб'я, які пройшли цей канал ствола. Все. Боєприпас ми знищуємо на місці. Саперні справи навчають в одній з військових частин Хмельницької області як військовослужбовців із бойовим досвідом, так і мобілізованих, які зовсім такого не мають і не служили у війську. Дніпрянин Дмитро Лісниченко у Збройних силах України добровольцем з травня 2022 року. У сапери пішов, каже Дмитро, бо до війни організовував феєрверки. Ближче до мого гражданського професії і взагалі дуже подобається. Упродовж року знешкодив 150 вибухонебезпечних предметів, говорить Дмитро Лісниченко. Найважче це, мабуть, працювали з мінами ОЗМ-72. Це міна кругового ураження, дуже небезпечна. От запам'яталось те, що кероване мінеполе, на жаль, потребує догляду. Дмитро Лісниченко каже, у саперній школі вдосконалює своє вміння. Це дуже гарний центр з професійними інструкторами. Житель Миколаєва Анатолій Жуков у Збройних силах України воює 17 березня минулого року. Прийшов воєнкомат, я говорю, у мене срочки не було. Мені говорять, а куди ж тебе без срочки, нічого не вмієш. Я говорю, тим не менше, я все ж хочу попасти. Спросили, чим на гражданський займався, я говорю, ювелір. Сказали, все, якраз сапер і пійдеш. Воював на Донецькому напрямку, розповідає Анатолій. Ставили протитанкові поля, техніку пытались остановить, ми там здержували в районі Лиман. Посадки, поля, ночь, все, що запам'ятається. Там по місту більше обучали, як встановлювати мінні поля. А тут вже більш углублені знання іменно по саперному ділу. За словами Анатолія Жукова, сьогодні на занятті знешкоджуватимуть артилерійські боєприпаси. Групові, такі одиночні. Будемо зараз на практиці попитаємо у мінне управління МОН-90. Саперне діло, це постійно треба його усовершенствувати, ні пределу совершенства. Зачищаємо провода, щоб під'єднати електродетонатор і підірвати боєприпас. На початок занять я завжди питаю, хто готовий бути сапером. Бувають моменти, коли наші курсанти, солдати, вони кажуть, що не готові. Відповідно, ми їх міняємо. Хлопці з повною виткою готуються до цієї роботи. Вони вивчають, вдосконалюють свої навички, особливо ті, які приїхали вже зі сходу і мають бойовий досвід. Працюю з різними типами боєприпасів, каже викладач саперної справи Юрій. Так що сказати, з якимось